Усім бажаю здоров'я. Сьогодні 22 вересня і, як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Хочу сказати відразу, на місцях Орехово-Василівка, Хромова, Берхівка у нас змін ніяких немає по лінії фронту. Там зараз відбуваються такі артилерійські дуелі. Ми проводимо контрбатарейну роботу, і ворог теж проводить контрбатарейну роботу. І хочу сказати, що є влучання як і по нам, є влучання і в них, то не скажу, що десь у когось є перевага. Стрілецьких боїв там таких сильних немає, то ворог сконцентрувався у нас з південної сторони Бахмута. А саме це Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка. На Курдюмівці теж лінія фронту у нас не змінилась. Наступальних дій там таких не вели ні ми, ні вони, і лінія фронту так і залишилась. Саме цікаве у нас біля Кліщіївки та Андріївки це ті населені пункти, які ми туди зайшли тиждень тому. Ми туди вже зайшли, вже там закріпились, відігнали ворога за залізничну колію. Ворог спочатку намагався пролазити через цю залізничну колію, але він повністю був завжди знищений за допомогою нашої артилерії, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. То максимум це 10-20% від взводу, який йшов зі сторони ворога. Вони тікали, остальні у нас залишались на полі бою вбиті. Зараз проходить така ситуація, що нам потрібно відкинути ворога ще далі від залізничної колії, бо ми бачимо, що він робить скупчення, підвозить живу силу на посадки, яка за залізничною колією. І далі у нас там посадки йдуть, також у нас там такі невеличкі терикони є. Вони там встановлюють міномети. І тут вже працює наша артилерія, і ми методично їх б'ємо, вибиваємо. Дуже багато є у нас кадрів, як і живої сили, там по 10-15 чоловік зараз. Уламкові снаряди, вони гарно працюють. Також ми працюємо, де у них, бачили, де у них стоїть там Д-30, це пушки, міномети, бачимо, де у них такі міні-склади. Все це ми бачимо і все це ми намагаємося зараз знищити для того, щоб продвинути вперед і відвинути ворога саме від Андріївки та Кліщіївки. Бо дуже багато вважають, що якщо ми там пішли вперед, зайняли позицію, то там хлопцям дуже гарно живеться, бо вони побідітелі і ніхто їх не трогає. То зараз я цей міф розвію і покажу кадри, як ворог обстрілює зараз саме Кліщіївку. Два человека в ров залезли. Я понял. Сейчас пробую снаряд. Вот это Два только, я разбил. думал, там больше. Це декілька секунд я вам тільки показав, що зараз твориться у Кліщіївці та Андріївці. Ворог щільно обстрілює з градів, з мінометів, з артилерії. Повністю він хоче, щоб ми далі не просунулись. Але ми все-таки підходимо вперед, ми їх піджимаємо, ми їх методично нищимо. І хочу сказати, що зараз така вже ситуація, що не буде такого, що швидке просування. Тобто ми там взяли якийсь населений пункт і швидко далі пішли. Ні. Ситуація складається іншими засобами, бо коли ми беремо якусь частину населеного пункту, чи продвигаємось там на кілометр, там, чи ще щось
продвинулись, це потрібно закріпитись, резерви підтягнути, потрібно поповнити боєзапаси, розробити тактику та вже тоді йти в атаку. І хочу сказати, що тут більше всього часу займає саме тактика. Як хто куди, в який час виходить, які фланги тримає, яка броньована техніка буде задіяна, які дивізіони артилерії будуть, хто куди, які сектора тримає, піхота, з якої частини вона заходить, скільки чоловік, що вони, кожний сектор, це все прораховується. Бо в кожній атаці є, забивається, можна так сказати, відсоток втрат. І задача зробити, щоб втрат було набагато менше. Щоб не казали так, ми будемо займати цей населений пункт, і у нас втрати будуть там 5% від особового складу. Ні, я вважаю, що краще це все продумати грамотно, не спіша, і зробити так, що ми займаємо цей населений пункт, і можливо, у нас будуть якісь втрати, а не вже погодитися, що ми будемо теряти наших людей, наших побратимів, солдатів, ті, які визволяють саме цю землю. І не треба підганяти військових, казати, що ж у вас так медленно іде наступ. Ви ж розумієте, якими це силами дається, кров'ю, потом саме наших солдат, а я вважаю, що саме піхота бере на себе більше усього шквального вогню, як артилерії, так і стрілецькі бої, саме піхота стикається з цим. І наше завдання зберегти особовий склад і пройти вперед і визволити свою землю. От така ситуація на Бахмутському напрямку. Є деякі деталі, які я вам ще не можу розповідати, але ворогу це точно не сподобається. І у слідуючому огляді, я гадаю, що вже це можна буде розповісти. Так, ще хочу сказати, що монобанка у нас завжди відкрита на потреби солдат, то не стісняємося, залучаємося, допомагаємо, тому що хлопцям я купую постійно все необхідне і дуже швидко це потрібно доставити саме на нуль, бо ми всі вже працюємо дуже плідно і все потрібно хлопцям от прямо зараз. То ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.